Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос страждається. Славімо Його. Учителю добрий, що я маю робити, щоб мати вічне життя? Така знайома фраза, і не один раз ви вже це святе Євангеліє чули. І хочу звернути вашу увагу на оту глибину Божого задуму і те, про що йдеться у цьому святому Євангелії. Йдеться про вічне життя. Але давайте задумаємося найперше. Це святе Євангеліє пише, що приступив один чоловік, щоб до Ісуса спокушуючи його, та й каже. Так говорить євангелист Лука. Таку саму історію описує і Матей, але він там одну деталь уточнює. Приступив до нього юнак. Тобто приступив молодий чоловік. Не старший там якийсь, так? А молодий. Здавалося б, дуже добре, що молодий так думає і дбає за життя вічне. Але зверніть увагу, на що я хочу сказати. Бо він був дуже багатий. Знаєте, під таким великим сумнівом, що будучи молодим, якісь там 20-30 років, що ти вже можеш збудувати якусь кар'єру таку серйозну, так? Я не говорю про наш час. Може, в нас сьогодні і є така можливість, скажімо, десь там IP-сфері чи десь інше, де добре вчитися і можна вже у цей час щось заробити. Але тут йдеться про юнака, який жив 2000 років тому назад. І так просто збудувати бізнес зразу і бути багатим, будучи юним. Якщо його називає євангелист юним, то значить йому було до 30 років. Після 30 років євреї рахували, що ти вже дорослий і можеш навчати. Значить, він успадкував то від батька. І тут я би хотів вашу увагу звернути, як добре звертає Бог увагу на те, що щоб щось мати багато, на яке навіть не дуже трудився, то ти можеш то отримати від батька, так? Ну, в цій ситуації. І каже йому Господь, у Западі якщо читаєш? Бачите, він йому не упрікає. Він щиро хоче відповісти на те, що той юнак питає. Він каже, у заповідях як читаєш? Шануй батька і матір, не чужолож, не вбивай, не свідчи ложно, не пожидай нічого того, що є власністю ближнього твого. І він каже, я це зберігав змалку. Добре, допустимо, що він це зберігав змалку і говорить про те, що він є добре духовно вихованим. А може він питав не про то вічне життя, а про інше. Про яке інше? На той час медицина не була така, як сьогодні. І всі царі, всі там інші багачі, знаєте, вони шукали того еліксиру вічної молодості, щоби мати життя вічне. Медицина може продовжити людині життя, але не зробити його вічним. Тут я би звернув вашу увагу, що є дві речі життя. Це душа, яка є вічна, бо Бог вдихнув в людину життя, створивши нас на образ і подобу Божу. Ясним ділом, що не тілом подібний я до Бога. Бог не має таких серця, як я, не рог таких, як я, таких очей, як я, він не має. Він мене створив на іншу подобу. Душа, яка є вічна,
яка вміє реагувати, яка вміє любити, яка вміє плакати, сумувати, радіти. Це прояв душі, а не матерії. І юнак каже, що мені робити, щоб мати життя вічне? Бо виховання релігійне він засвідчує, що він уже має. Багатство він уже має. Йому треба вічне життя. І це вічне життя він мав на увазі не в Царстві Божому. Я вам зараз поясню, чому. Бо Господь каже, заповіді зберігай, я це зберігав змалку. Ну тоді продай усе, що маєш, і роздай бідним, і ходи за мною. І що зробив юнак? Він відказався від тої можливості бути учнем Христовим. Мати не тільки життя вічне в Царстві Божому, а ще привести інших людей. І юнак відмовляється, що говорить про те, що він не про Царство Боже говорив, а про вічне життя на землі. Бо він бачив, що Христос оздоровляє. Він бачив, що Христос воскрешає померлих. І він думає собі, так, я є достатньо побожний, мені є достатньо коштів, піду я до цього серйозного чоловіка і попрошу у нього життя вічне. Тут, на землі, із своїм багатством. І коли Христос йому сказав, що багатство трохи не з тої серії, юнак засмутився і відійшов, пише євангелист. Тоді каже Господь, неможливо у людей, можливо у Бога. Що він має на увазі? Чи він говорить тільки за душу, чи може і за тіло? Господь Бог каже, через первородний гріх людина заробила собі на смерть, бо наслідок гріха – смерть. І тіло стало смертним, бо тіло згрішило. Через тіло, через спокусу тіла, була в раю спокуса, і тіло було покарано на смерть. Душа вічна, душа жива, і Господь Бог хоче відкупити людину, умирає на хресті. Дає своє тіло прибити на хрест, проляти свою кров. Йдеться про наше тіло. І він каже, щоб ваше тіло ожило, я вам дам своє тіло. І хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя в собі. Чуєте? Має життя у собі. Бо без тіла неможливо заслужити собі вічне життя. Якби можна було без тіла заслужити вічне життя, не треба було людям народжуватися. Бог би нас у Царстві Божім створив, і в Царстві Божім ми б жили. Але Господь Бог хоче показувати нам, що іменно наше старання, наше служіння один одному дає нам можливість заслужити життя вічне. Він же каже до юнака, продай все, роздай і йди за мною. Ми часто засуджуємо багатство, кажемо, що багаті люди то не здалі, то злодії, ще якісь. У нас, в українців, так є, що ми засуджуємо багатство. Ми не любимо багатих. І це є недобре. Бо тільки тим людям, які мають достаток, тільки вони можуть допомогти потребуючи. Тільки той, хто має якийсь кошт, може дати бідному хліба, голодному хліба, нагому одягнутися. А як він нічого не має, то що буде давати?
Але так склалося у нас, що ми завжди думали, як би це покарати багатих. Але я вам скажу, що це було не дуже так довго. Найбільше це нас спортили часи комуністичної влади, які прийшли до влади і що зробили першим ділом? Розкуркулення. Від багатих забрали. І що зробили? Роздали бідним? Не дуже. І коли я знаю часи в 46-му році, в тих часах, коли починали, заборонили греко-католицьку церкву, забирали монастирі, люди тішилися, ой, нарешті все, заходили, розбирали все то майно, так. Священники вивозили на Сибір, котрі не хотіли переходити у російську православну церкву. А в тих помешканнях, де вони жили, приходили і за ніч порозтягали все. Ліжка, шафи, меблі, посуду. Я говорю про те, що я знаю, на резиденції, на якій я жив. У 46-му році отця Василя Поповича вивезли із тої резиденції. І ці часи радянської влади, аж коли пішла Україна, я вернувся туди, в ту резиденцію. Там було і дитячий садок, і школа, що там лише не було. І я бачив по селі, коли ми ходили з свяченою водою, у кого стояли меблі із резиденції священника. То саме Поточище, то саме інші села. Чи всі були бідні, ті, що були знамениті? Візьміть Миколая Мирвиківського чудотворця, він був аж ніяк не бідний, він був дуже багатий. Але він своїм багатством служив людям. Візьміть Андрея Шептицького, він був з графського роду. Він був достатньо бідним, тобто достатньо багатим. І бідним допомагав, і школи будував, все робив. Чуєте, що таке багатство? Тому от дуже є важливо нам зрозуміти, що багатство – це наслідок старання і вміння. Думаючи про Царство Боже і використовуючи своє багатство як можливість помогти людям, не просто помогти людям дати комусь, щоб я спасся, дати людям можливість у цьому світі нормально існувати, щоб вони розуміли, що я це роблю заради Христа. І заради того Христа, якого тобі дали кусок хліба, заради того Христа, коли тобі дали одежину, заради того прийди до того Христа. І тоді кажу вам, у людей це неможливо, щоб спастися. Але у Бога це можливо. І всі ті, які, маючи багатство, з Богом йдуть у цей світ, вони і самі прийдуть, і інших приведуть. І кожен із нас, не тільки той, хто дає, а той, хто отримує, знайте, що це Бог тебе кличе до Царства Божого, щоб ти подякував тому, хто тобі дав, і заради того прийшов до Царства Божого. Бо Господь Бог хоче спасти твою душу, і щоб твоє тіло відчуло, що Бог тебе любить. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Славімо Його.